всечесні отці, дорогі діти, дорогі долиняни і гості нашого міста. Переддень Дня Незалежності ми вшановуємо одну з найбільших святинь нашого народу – наш державний прапор. Це свято для всіх поколінь українців. Це данина пам'яті символу, який пройшов непростий, інколи героїчний, інколи трагічний шлях. Під синьо-жовтими барвами ми боролися і боремося зараз за свою свободу і за волю нашої держави. Більше 100 років тому цей стяг офіційно став прапором Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, які з'єдналися і утворили єдину соборну державу. Під цим стягом покоління українців проливали свою кров і боролися за незалежність. Цей стяг зарешетили кулі національно-визвольних змагань. За цей стяг наших співвітчизників відсилали до Сибіру під час тоталітарного режиму. І, власне, під цим стягом ми здобули свою незалежність. Під цим стягом ми боронили барикади на майданах, і за цей стяг вбивають наших людей на Донбасі. Це непроста історія, але ми повинні її пам'ятати і повинні робити з неї висновки. Сьогодні я від депутатського корпусу, від виконавчого комітету, від себе особисто вітаю вас із цим святом, з Днем Державного Прапора і з прийдешнім святом 30-річчям Незалежності України. Нехай цей стяг осяє нам шлях до подальшої боротьби і розбудови нашої держави, нашої громади. Я бажаю вам всім добра. Бажаю, щоб ваше життя було таким же яскравим і насиченим, як барви нашого стягу. Нехай над вами буде, над нами всіма буде блакитне, мирне небо, а в домі у кожного буде любов і достаток, як жовто-золотисті поля пшениці. Святом вас усіх!